Моє вітання, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті і не тільки. Будемо говорити прямо зараз з Андрієм Бондаренком. Моє вітання, пане Андрій. Доброго здоров'я. Пане Андрій, я дуже прохаю вас, переверніть телефон горизонтально, бо бачимо тільки ваш нос і ось і бороду. Так мені здається, буде краще. Все одно, бачите. Нічого, буває. Так, це зображення. Пане Андрій, ви з нам? Так, давайте спробуємо відновити зв'язок. Бо щось я не розумію, що відбувається. Новин багато, будемо розбиратися, що там сталося. До речі, ще вже відлига, відлуння наступає після цього бунту Пригожина. А є нова інформація. Цікаво, що під час того, як все це відбувалося. Пане Андрій, ви з нами? Я вас не чую. Я вас чудово чую. Супер. Пане Андрій, я от тільки розповідаю, що бунт у той Пригожинський був. І слухайте, вже така вже відлуння від нього, але з'явилася цікава інформація. Слухайте, кажуть, що під час цих подій Грузія була готова на танках входити до Осетії, Абхазії, навіть у Сочі. Слухайте, чи дійсно таке можливо було? І чи дійсно це буде відбуватися після того, як Російська Федерація втратиться тут, на нашій території? Що думаєте? Президентка Грузії 15 чи 16 червня заявила, що не бачить взагалі ніяких можливостей повернення грузинських окупованих територій, окупованих Російською Федерацією, військовим шляхом. Більше того, вона так само заявляла і українським журналістам, принаймні журналістам «Української правди», вона говорила в своєму інтерв'ю про те, що однією з умов капітуляції Росії, коли Україна буде вже знаходитись за столом переговорів, ну, з Росією, яка буде капітулювати, то вона воліла би, щоб Україна не тільки про свої території говорила з Російською Федерацією, а й про території інші окуповані, в тому числі і грузинську. Ну, чи так буде, чи ні, побачимо. Сьогоднішній уряд Грузії час від часу демонструє дивну дуже позицію, іноді проросійську, іноді проукраїнську. Вони там намагаються зберегти якийсь баланс такий вашим і нашим. Ну, наскільки це буде вдало, побачимо. Час, звичайно, покаже, але з одного боку заяви лунають грузинського прем'єр-міністра про те, що Росія напала на Україну, тому що Україна хотіла вступити до НАТО, маячню таку, цей діяч городить. А з іншого боку, він, знову ж таки, він же заявляє, що підрив Каховської ГЕС, наслідки вторгнення Росії в Україну. Тобто, ну, немає якоїсь послідовної позиції. Мабуть, коли його лякають Кремля, він говорить одне, потім йому там, може, забувають позвонити і залякати, він починає говорити інші якісь речі. Але президентка, принаймні, Грузії, дуже-дуже послідовна, вона намагається з усіх сил не псувати остаточно стосунки з країною, яка окупувала частину її країни. Ну, і це теж трохи дивно. Це дуже, навряд чи вони спроможні дійсно військовим шляхом щось вирішувати. Участь, до прикладу, ну, українців, моїх побратимів, в тому числі з Української народної самооборони в Абхазській війні, показала, що грузини, ну, не є прям дуже добрими воїнами, да, от, принаймні тоді так було. 2008 рік так само Росія дуже легко заходила супротиву грузинська армія.
якщо і чинила, то він був якийсь мінімальний, геть зовсім. Звичайно, славу в першу чергу грузинські зброї роблять ті добровольці, які зараз воюють на стороні України у війні україно-російській, і велика шана цим людям, подяка, звичайно, і велика честь знаходитися з такими людьми поруч. Але ну, поки це поодинокі випадки, а не якась постійна історія. Ну, слухай, да, я згадав, ви мені нагадали про цю дивну історію, про їхні надії, про на деокупацію в одному пакеті з нами. Ну, я тоді ще так подивився на цю історію, думаю, ну, слухайте, ми воюємо, а ви якось так. Ну, я кажу, що є манси, кажуть, єврейські, а це якісь грузинські манси. Я так подивився, думаю, ну, ладно, почекаємо. Слухайте, тут побачив... Там всередині країни так відбуваються всередині країни постійні ж зіткнення і непорозуміння влади з власним народом. А тому що, якщо, наприклад, ви завтра завітаєте до Тбілісі, ви побачите, що там практично ну, через вікно, через двір грузини вивішують українські прапори. І не дуже вороже, ну прості люди, звичайні люди. Ні, ну ви все, пан Андрій, ви все чітко, ви все чітко сказали. Але влада демонструє зусиль. Пан Андрій, ви все чітко сказали про ситуацію. Тут я, ну, тут вже всім все зрозуміло. Коли в тебе не дуже спроможна армія, і тебе окупували, і в твоїй країні окупанти, і твоя влада не зрозуміла, як поводиться, і дозволяє йому нещодавно сполучення аж авіо відновили. Ну що ти як народ ну, зможеш зробити? Все тебе окупували, ворожі війська в твоїй країні. Ну, я от тільки вчора почув, що такі такі режими, як путінський, гітлерівський, чи сталінівський, чи маодзедунівський, там, чи ще будь-які такі супердиктаторів, проти них не буває протестів, слухайте. Не буває, бо там виходять на протести кулеметники і гасять от всіх, хто прийшов. І на цьому закінчується вся ця історія. Ну і там, ну воно так тому. І коли, якщо б з армією було б трохи інакша ситуація, тому тоді б так, у населення цивільного, ну вони б якось розуміли, ага, ми можемо, ми знаємо, а у них інша ситуація, їх придушили, придавили, показали, що вони неспроможні, ну і все, і вони змирилися у цю. Всю лінію. Не знаю, я поки ми споглядаємо. Грузини на акції виходять. Виходять, я бачу. Грузини на акції виходять, я вони протестують, бачив. Принаймні. По авіасполученню був дуже потужний протест, і показово було те, що представник цієї авіакомпанії назвав протестуючими комічними нікчемами. Ага. При тому нагадав, що ця авіакомпанія вивозила біженці в 2008 році, коли їх атакували росіяни, він так це його пряма мова. Ми не злякалися танків і снарядів, тому не злякаємося і якихось комічних нікчем. Ну це теж да, уявіть, да, позиція. Так танки і снаряди чиї були не тої часом країни, до якої ви дуже хочете зараз літати. От ну, от так, такі грузинські реалії сьогодні. Так, це дійсно так. Слухайте, така собі. Протиріччя такі собі. Хтось там, я не знаю, ну я так думаю, що вони витягнули цього такого проросійського експерта, але слухайте, із західних, там якісь з колишніх чи то військових генералів, чи що, і каже, що при тому, при тій динаміці, яка зараз відбувається з деокупації наших територій, він буде тривати десь 112-117 років. А з іншого боку, пан Подоляк каже, що ні, що дійсно фронт може і російська оборона може обрушитись каскадно, ну, і два тижні, і два дні, і два місяці. Але слухайте, не про роки, бо я до цього казали про ракету. Ну, тут 117 років. Що думаєте з цього приводу? Які рамки більш точніше? Ну, ми знаємо вже неодноразово, які помилки роблять, ну, наприклад, стратегічні там дослідники того самого НАТО, помилки стратегічні. Нагадаємо про те, як стратегічний центр НАТО говорив про армію Афганістану і уряд, які, на їхню думку, були дуже міцні, і буквально через два тижні не стало ні армії, ні уряду. Зараз вони говорять про 117 років,
експертів якихось дуже багато, кожен з них має свою якусь там думку, на чому вона ґрунтується, мені наразі невідомо, але що саме вони вивчали, чому саме такі часові проміжки вони дають. Я більше схильний довіряти, звичайно, тим людям, які мають об'єктивну інформацію і з якими, власне, ну, принаймні, з якими можна якийсь діалог мати. А такі заяви в просто в інформаційний простір, які кидають деякі експерти, ну, для чого? Можливо, для піару якогось, мені складно сказати. Я не впевнений в дуже швидкій, успішній операції, тому що наразі пошук слабких місць в обороні противника триває. І цей пошук слабких місць, за цими словами, криються жертви великі, які несе наш народ, і це насправді ситуація досить складна. В який спосіб вона буде розвиватися, ну, звичайно, ми виключно всі з вами робимо і будемо робити те, щоб вона розвивалася виключно для успіху українських збройних сил і сил опору. Але те, що це не буде дуже швидко, мені здається, що це очевидно. Ми не воюємо, вибачте, з, ну, якоюсь там невеличкою країною, там рівноцінно нашій країні по населенню, по ресурсам. Ми воюємо з країною, яка 140 мільйонів жителів, і який 1 мільярд доларів щоденний прибуток від продажу корисних копалин, то з огляду на такі факти не приходиться говорити про якісь там блискавичні успіхи, але про 117 років, я думаю, це занадто. М'яко кажучи, збільшення, м'яко кажучи, так. Лукин, ну а пан Подоляк каже, що вже знайшли якісь слабкі місця в обороні противника. Щось пан Подоляк знає, або, я не знаю, мотивував. Значить, мотиву, він мотиву. Щось знає, дійсно. Ну, він ближче. Значить, він щось знає, дійсно. У нього є доступ до об'єктивної інформації, трошки більший, ніж у нас. Тому що я можу говорити про конкретну ділянку, яку я добре знаю, про всі інші дізнаюся так само, або від товаришів, які там знаходяться, від своїх, або з новин, так само, як усі громадяни. Але коли, знаєте, коли Генштаб дуже довго мовчить, зазвичай це означає, що ми маємо успіхи. Так, дійсно, я також це помітив. Ну, це так, от я також з експертами спілкувався, які до цього, ну, говорив про іншу, про інші конфлікти, які відбувалися із Російською Федерацією, в тому числі в інших країнах, розповідали, і вони казали, що так завжди. Така затримка по-різному, от в генштабах буває, там від трьох діб до двох тижнів може навіть доходити ця вся історія. Пане Андрій, слухайте, цікава мені ваша думка стосовно оцих ось вагнерівців, які в Білорусі знаходяться. Я бачив там з цього супутника ці палатки, ці табори. Слухайте, якщо вони будуть створювати нам загрозу, вони стануть законними цілями для нас? Ну, в цьому випадку їх вся світова спільнота вважає головорізами, найманцями. Тим більше всім відомо, звідки вони поповнюють свій особовий склад. За різними оцінками в Російській Федерації перебувають в ув'язненні близько 600 тисяч осіб. Тобто в них є ще де брати поповнення. Загроза, звичайно, з їхнього боку існує. В першу чергу це загроза диверсійної діяльності. І ми вже маємо певні моменти, пов'язані з атаками, там, такими диверсійними атаками по державному кордону України. Наскільки буде реагувати на це, ну, от окрім, звісно, зрозумілої реакції після того, як вони опиняються на нашій території, а якщо вони будуть там і звідти будуть проводити операції, я думаю, що буде прийнято відповідне рішення і командуванням, і Генеральним штабом. І, звичайно, що будь-який агресор – це є законна ціль. Звичайно, що ні в кого в світі не виникне жодних абсолютно питань
Питання є, мають бути у білорусів, у громадян цієї республіки до свого керівництва, яке знаходиться в заручниках, і питання має бути у білорусів до окупантів, які вже по факту займаються окупацією їхньої країни, в тому числі і завозять туди зеків з досвідом ведення бою. Да просто, ну слухайте, уявіть, 8 тисяч ЗК людей на твоїй території, вони ж там квіти не збирають. Там всі, там і там вже кінчені, от там самі кінчені. Я бачив, як той збирав Пригожин собі цих вояк. Самі і на другий строк, які йшли, вбивці, рецидивісти. Я не знаю, слухайте, а ці білоруські ЗК будуть йти до цього Вагнера? Він своїм дозволив чи ні, Лукашенка? Як думаєте? Ну, я не думаю, що зараз Лукашенко взагалі здатен щось дозволяти чи не дозволяти. Він повністю на сьогоднішній день керований з ФСБ і з Кремля. Його всі там заяви пустопорожні. Єдина історія, яка може повернути його до влади, це його участь у президентських виборах в Російській Федерації. В усіх інших випадках влади ніякої реальної білоруська так звана влада і самопроголошений президент Лукашенка не мають. Ну, дозволити чи не дозволити, він їм нічого не може. Вони що захочуть, там робити те і будуть. Слухайте, цікаво, а як ви думаєте, він буде висуватися на вибори в 24-му році? Я тільки не знаю, під яким соусом у них союзної держави, там у них оце ж союзна держава російсько-білоруська. Як ви думаєте, буде висуватися на 24-й рік Лукашенка? В нього вже були спроби ще за життя Єльцина. Лукашенко зробив прямо тур по Росії. І це був передвиборчий тур. Він їздив, заїжджав в російські містечка, там за Урал, скрізь, і агітував за себе як за кандидата на пост батюшки російського царя. Звичайно, російський цар була. А російський, слухайте, а російський цар, як на це дивився? І йому вказали на його місце хлопське, і він певний час був на території Російської Федерації, навіть персоною нон-грата, про це всі забули, але була така історія, йому був заборонений в'їзд на територію Російської Федерації саме з-за того, що він вів там політичну пропаганду. Ну, я впевнений, що якщо він про це вже думав і мріяв, то ці думки і мрії в нього залишилися, вони нікуди не ділися, але він чекає слушного моменту. Як образ диктатора, такий милий серцю кріпосних росіян, я думаю, він там буде мати великий успіх. Цікаво, бо я чув таку версію, що може так статися, що підписувати капітуляцію буде Лукашенко. Путін розпочинав війну, а Лукашенко дуже хоче її закінчити, і може він. Не знаю, чи буде так, чи ні, але ситуація стрімко міняється. Слухайте, мене більше оце турбує ситуація на ЗАЕС. На ЗАЕС, і багато версій. Мені цікава ваша думка з приводу версії, що ЗСУ будуть військовим чином деокупувати. І зараз ось така підготовка відбувається з деокупації, з евакуації населення на місці, працівників і таке інше. Що думаєте, є така вірогідність? Ну, іншої вірогідності, окрім військової деокупації наших територій, на сьогодні день не існує. Ні про які переговори з терористами, звичайно, зараз не може бути і мови. Єдина умова для цих переговорів – це виведення всіх військ з усіх територій України, включно, звичайно, вже з Автономною Республікою Крим, яка є територією України. І, звичайно, наші Збройні Сили будуть деокуповувати в тому числі і Енергодар, і територію Запорізької атомної електростанції. Чи будуть вдаватися терористи до ядерного шантажу, впевнений, так, будуть. Чи будуть вони ці погрози втілювати в життя, отут не впевнений, тому що насправді вже пролунало декілька заяв
і з української сторони, і вони підтримані нашими європейськими партнерами, принаймні поляки, чехи, країни, які входять до складу і НАТО, і Євросоюзу. Вони абсолютно чітко заявили, що будуть розцінювати ядерний теракт, ну, прирівнювати до практично пуску ядерних ракет або по подібним речам. І тут в мене є великі сумніви, що ну, не настільки сьогодні Кремль впевнений в тому, що вони втримають владу у власній країні, що вони ну, після таких дій. Ми бачили вже, що якийсь там сміливий єврейський хлопчик Пригожин на чолі з там десятком тисяч озброєних людей в усмерть перелякав всіх кремлівських суперочільників, які потікали, хто за Валдай, хто куди, і в Москві залишився, ну, начебто один тільки Патрушев, який наразі демонструє, ну, хоч якісь там залишки якогось там чоловічого маскулинного духу. Всі інші просто потікали. Я не знаю, як можливо, навіть хтось вже як Керенський намагався надіти на себе жіноче плаття, але ми цього не бачили. Це було б дуже кумедно подивитися на якогось там Герасимова чи Шойгу в жіночому вбранні. Ну, поведінка в них була достойна. Це коли, якщо б вони прийшли, якщо б вони прийшли вже до... Так, я сподіваюся, що при нашому з вами житті, пане Геннадій, ми будемо спостерігати ці милі картини. Ще все попереду. Це дійсно цікава історія, і всі розбіглися. Цікаво буде побачити, коли вони будуть з країни саме тікати. От в якісь там... І не всюди ж зможуть тікати, там, ну, в Бразилію, в якісь країни Африки, в Арабські Емірати, можливо, не факт. Тут не факт, що зараз також всі будуть пропрацьовувати всі ці країни, а що робити у разі, якщо ось Гітлер буде тікати? Ну, от серйозно, от дійсно. Все, війна закінчилася. Арабські Емірати 100% він кордони не відкриють. Не відкриють? Арабські Емірати 100% не відкриють їм кордони. Ага. Після того, що ці потвори робили в Сирії, я думаю, в ісламському світі для них є ну, абсолютно чітке визначення, хто вони і що вони. Ну так, дійсно. Одна справа – підтримувати або нейтралітет витримувати в якій ситуації, коли ще триває війна, коли вже війна програна Гітлером, Путіним, то ну, підтримувати його – це просто якесь божевілля. Ну, Китай може через якісь свої домовленості територіальні, може виділити їм, Путіну, якусь місцину в своєму пансіонаті, де він буде лікуватися. Може бути і інший, я не думаю, що в цю гру буде грати. І навіть до Китаю в мене є сумніви, що може так все статися в кінці, що Китай долучиться до цієї коаліції антипутіновської. Слухайте, мені цікаво, що зараз відбувається на півдні. Ну, взагалі, дуже цікаво, що там біля Антонівського того мосту, бо ситуація противоречива. З однієї сторони тут кажуть, що тривають важкі бої, з іншого боку, інша інформація. Що вам відомо, що знаєте? Ну, опорні пункти противника постійно атакуються нашими військами. Вони дуже добре укріплені, звичайно, у противника був і час, і можливість це зробити, і ці позиції брати нелегко, але коли речники Генерального штабу Міністерства оборони заявляють, що за минулий тиждень було звільнено 38 квадратних кілометрів української території, це дуже серйозний успіх, що би там не казали наші партнери про те, що повільно ми там щось робимо чи не повільно, не маючи авіації, на жаль, якої досі ще в нас немає в достатній кількості, боєзапасу для артилерії, та й самої артилерії, ми демонструємо все одно успіхи. І ці успіхи, хай не такі швидкі, які комусь хочуться, але вони незворотні і вони системні. Зараз на декількох лініях, на лінії Оріхів, Мелітополя, на лінії
Велика Новосілка, Бердянськ, в напрямку Старомихайлівки з Рівнополя, там відбуваються дуже потужні дії з сторони Збройних сил України, вони мають успіх, але ще раз хочу повторитися ціною серйозних дійсно жертв. Будь-який наступ – це втрати, це вбиті, поранені наші з вами співвітчизники, українці, наші воїни. І про це варто пам'ятати всім. Не треба просто вірити в ЗСУ, треба щось робити для того ЗСУ, а не просто в нього вірити. Постійно закликав і закликаю українців не залишатися осторонь, не бути байдужими. Війна не закінчилася і ще не закінчиться прямо дуже швидко. А тому, як би не було важко економічно-фінансово, треба приділяти максимальну увагу, треба допомагати тим, кого ви знаєте, тим не просто кудись там відсилати кошти, невідомо куди, я не радив би робити, а допомагати системно або тим волонтерам, яким ви довіряєте, або прямо підрозділам, бійцям. Ця допомога необхідна, ця підтримка необхідна. Тому не просто віримо в ЗСУ, а робимо щось для перемоги. Бо якщо прийдуть освободітелі, не буде у вас взагалі нічого. Подумайте про це. Це ми вже зрозуміли. Слухайте, і наостанок цікаво мені, що відбувається в Бахмуті. Слухайте, у Бахмуті я... Бахмут сьогодні так само залишається одним з пріоритетних і дуже важливих напрямків контрнаступальних дій Збройних сил України. Нещодавно там був командувач сухопутними військами генерал Сирський особисто. От зараз, почекайте, пане Андрій, мені цікава ваша думка на оце гостре питання. Зараз з Бахмуту намагаються зробити такий символ зради, не зради, я от не розумію. Кажуть, що ось потрібно було виходити раніше, і що не потрібно було там втрачати стільки людських життів, що це ось така зрада зраденька. Що ви думаєте з цього приводу? Зрада зраденька чи хитрий план? От якраз, якщо ми будемо говорити про співмірність втрати, і порівнювати втрати, то якраз Бахмут в тому плані є досить успішним прикладом оборони. І втрати росіян там, той самий Вагнер уклав там, практично весь свій особовий склад, який в них був до того, як вони туди прийшли. І вони були змушені поповнюватися, вже будь-яким непотребом, будь-чим, аби хоч якось продовжувати там виконувати свої бойові завдання. Бахмут і сьогодні не є повністю на 100% російським. Вони там, звичайно, там ми можемо говорити про контроль їхніх вогневих засобів на території міста, це правда. Але оці клешні, там от Кліщівка там ведуть, на півдні більш успішні наші дії, на півночі від Бахмуту вони сьогодні, можливо, менш успішні, але це, знову ж таки, опорні пункти противника і сили, і засоби в них там зібрані дуже великі, тому, відповідно, запеклі бої йдуть, але ми просуваємося і... З великою імовірністю оточення того угрупування, яке зараз перебуває на частині, яка ближче до Луганської області, частині Бахмута. З великою імовірністю, що якщо наші дії будуть успішними, ми зможемо оточити це угрупування і його знищити. Дякую. Будемо чекати на це. Дякую, пане Андрію, що долучилися до нашої сьогоднішньої бесіди і до наступної зустрічі. Слава Україні! Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.